Вітаємо тебе з дебютом. Все ж таки, перший матч, така важлива гра. Наскільки хвилювався, скажи? Ну, хвилювався трошечки, але хлопці підтримали перед грою, підказали, що треба робити. Сказали, що все буде добре. І все. І вже коли вийшов на поле, вже не хвилювався. Тобто, в принципі, тоді вже хвилювання минуло, так? З першим ударом, ну, не з першим, може, з кількома першими ну, дотиками. Перед свистком вже не було хвилювання.